Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук перебуває з офіційним візитом у Великій Британії. Він, зокрема, виступив перед членами обох палат парламенту у Великій Британії, закликавши надати винищувачі і далекобійні ракети, і ще підтримати заявку України на членство в НАТО. Ну, а також зустрівся, зокрема, зі спікером Палати Лордів лордом Макфолом. Ну, а докладніше про зміст та меседжі візиту з паном Стефанчуком ми поговоримо просто зараз. Він долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю вас, слава Україні! Да, героям слава, пане Олексій! Добрий день. Отже, Велика Британія першою у Європі надала Україні летальну зброю. Потім стала лідеркою у танковій коаліції. А чи готове, на ваш погляд, Сполучене Королівство лідирувати і в повітряній коаліції? Як на це відреагували ваші британські колеги? Ну, якраз це і було одним з основних питань, яке ми пропрацьовували разом з нашими британськими колегами. Була низка відкритих зустрічей, низка закритих зустрічей, але сьогодні ми можемо говорити, що підтримка, яка сьогодні надходить від Британії для України, є однією з визначальних підтримок на нашої спільної перемоги. І для цього є повне розуміння депутатів обох палат парламенту Великої Британії. Ми проговорили про те, що, будучи одним з найбільш важливих лідерів в танковій коаліції, сьогодні для Британії прийшов час стати лідером саме льотної коаліції для України. І для цього потрібна як техніка відповідна, відповідні літаки, відповідні засоби амуніції для них, а також підготовка наших пілотів. І саме комплексно ці питання ми обговорювали сьогодні. Я дуже сподіваюся, що ці перемовини призведуть до консенсусу вже найближчим часом. Ну, а окрім авіації, умовно кажучи, а на яку ще підтримку і допомогу Україна розраховує? Які домовленості взагалі були, можливо, під час вашого візиту, і про це вже можна говорити? Ну, ми почали з того, що ми вели наші перемовини по декількох основних складових. Перше – це військова підтримка. І тут, крім авіації, ми говорили про відповідні ракети подовженої дальності, які є вкрай необхідні для України, про інші засоби повітряної оборони, про питання, пов'язані з продовженням постачання танків в Україні. Ми знаємо, що перші челенджери другі вже були представлені в Україні, але ми потребуємо більше. Більше танків, більше зброї, більше захисних систем, більше навчання для наших військових за стандартами НАТО. Але військова допомога не була єдине, за чим приїхали ми сьогодні в Британію. Ми говоримо також і про підтримку на політичному рівні, це санкційний рівень підтримання санкцій проти Російської Федерації, зробити з них такі санкції, як вони мають бути, щоб вони не мали способів обходження цих санкцій. Ми говорили про підтримку на юридичному рівні, про створення спеціального кримінального суду, спеціального трибуналу по визнанню злочину агресії. Ми говорили про низку інших питань з нашими колегами. І ще одно дуже важливий аспект, про який ми говорили, це про те, що ми готові обговорювати питання відновлення України. І дуже дякуємо Лондону за ініціативу провести в червні цього року велику конференцію по відновленню України саме тут, у Лондоні, де ми будемо мати можливість обговорити всі нюанси, пов'язані з відбудовою України. Ми знаємо, що ви, зокрема, зустрічалися з лордом Макфолом, спікером Палати Лордів, і, зокрема, підняли питання визнання Росії країною-терористкою, а Голодомору – геноцидом українського народу. За вашою оцінкою, чи готовий парламент Британії підтримати цю ініціативу? Ну, почнемо з того, що сьогодні прийшов час називати речі своїми іменами. І ми дуже вдячні багатьом парламентам світу, які зважилися на ці вчинки, назвати Росію державою-терористкою чи державою-спонсором тероризму, а також визнати Голодомор українського народу, 90 років якого ми маємо цьогоріч, як геноциду українського народу. І показати системний зв'язок між тим, що відбувалося тоді, і тим, що відбувається зараз. Ми дуже сподіваємося, тому що ми привели
перевірили всі аргументи разом з нашою делегацією, що такі політичні рішення підтримки будуть здійснені в британському парламенті. Ми навели приклад, що аналогічним шляхом розглядалося питання про визнання вірменського геноциду, і ми дуже би хотіли, щоб ця практика була сприйнята саме в парламенті Британії. Принаймні, ті парламентарі, з якими говорили ми, вони пообіцяли нам всіляку підтримку. Я дуже сподіваюся, що це рішення також буде найближчим часом прийнято. А сьогодні ми очікуємо рішення французького парламенту, Національної асамблеї щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу. Візит до Франції в нас був раніше, і сьогодні я сподіваюся на цей результат, який ми отримуємо від Франції. На відповідний результат я також сподіваюся від британського парламенту. Будемо чекати на результат. А скажіть, будь ласка, ще от таке. От створення спеціального трибуналу та притягнення РФ до відповідальності за злочин агресії проти України. Ви цю тему, ви сказали, вже ви обговорювали з британськими парламентаріями. А власне, яких дій Україна очікує від Сполученого Королівства в цьому аспекті? Ну, для нас дуже важливо створення спеціального трибуналу, який буде розслідувати злочин агресії, тому що злочин агресії – це первинний злочин, компетенцію, яким не має спеціалізований кримінальний суд. І нам дуже важливо тут створити спеціальний трибунал, і ми пропрацьовуємо з багатьма парламентами, з багатьма урядами можливість створення саме цього міжнародного механізму. І ми обговорили всі питання, і Британія, вона, в принципі, підтримує створення спеціального трибуналу. Зараз ми формуємо пул, коаліцію країн, які погодяться взяти на себе лідерську місію щодо створення спеціального трибуналу. І я теж думаю, що найближчим часом, обговоривши питання, пов'язані з формою такого трибуналу, буде прийнято відповідне рішення. І так як Путін отримав перший ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду, ми також очікуємо, що він буде конвертований у відповідні вироки з боку як спеціального трибуналу, так і Міжнародного кримінального суду по тих звинуваченнях, які проти нього виставляє цивілізований світ. А стосовно військової підтримки, Велика Британія готова продовжувати вишкіл наших бійців? Так, ми якраз проговорили всі ці питання, які стосуються підготовки українських бійців. Вони тут готуються на цілій низці натівських баз. Вони роблять вишкіл за стандартами НАТО, і вони вже готуються для їхньої подальшої переведення в межах саме бойової лінії України. Ми готуємося, як ви знаєте, до контрнаступу, і саме ця підготовка у всіх сферах, як на суші, так і на воді, так і в повітрі, для українців є вкрай визначальною. Спілкуючись з нашими колегами, і в формальних, і неформальних бесідах, вони всі відзначають високий рівень підготовки українських військових, високий рівень мотивації українських військових, а також те, що деякі з колег тут в Британії підходять і чесно говорять, що ми маємо честь сьогодні навчати українських військових. І це приємно чути. І я дуже сподіваюся, що весь той вишкіл, всі ті знання і навички, які вони отримують, вони з честю використають на полі бою. І це призведе до неминучої перемоги України у цій війні. Пане Руслане, я вам дуже дякую за ваш час, який ви приділили, і, звісно, за вашу роботу. З нетерпінням чекаємо на остаточні результати вашого візиту і чекаємо вдома. Це Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. Він перебуває у Сполученому Королівстві з офіційним візитом і був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. Слава Україні. Героям слава.